Концепція реформи тюрем, реформи пенітенціарної служби була вже розроблена. Більше того, вона була вже схвалена Кабінетом міністрів нещодавно. І хочу сказати, що в даний момент ми ліквідовуємо пенітенціарну службу як таку, яка вже є пронизана повністю корупцією і абсолютно не відповідає світовим європейським стандартам. Зараз хочу сказати, що більше ніж 75 років не реформована була ця система на територіях нашої держави. Більше ніж 150 років деякі будівлі побудовані, більше ніж 150 років тому. Деякі будівлі побудовані взагалі за часів царського режиму, як, наприклад, установа Лук'янівського СІЗО, яка побудована більше ніж 150 років тому. Тому наша система виконання покарань, вона потребує швидкого реагування, швидкої реформи. Хочу сказати, що дійсно зараз в процесі ліквідації пенітенціарної служби буде створено три департаменти. Це департамент пробації, режимний департамент, а також департамент ресурсного забезпечення. По всій території держави, навіть в районних центрах, замість кримінально-виконавчих інспекцій буде створено центри пробації, які спільно з нашими європейськими партнерами будуть займатися більше психологічним аспектом після відбуття людиною покарання і, власне, будуть здійснювати роботу з ресоціалізації людини, щоб вона мала гідну можливість повернутися до нормального життя, до нормального існування у нашій державі. Більше того, у нас на територіях тюрем при пенітенціарній службі було розміщено більше ніж 100 державних підприємств, які за своєю суттю були постійно в період їх існування збитковими. Зараз пропонуються всі закупівлі, всі тендери проводити через одну організацію, через одну систему ProZorro, створити один виробничий холдинг, який очолить на прозорому конкурсі одна професійна людина і дозволить цій системі бути самоокупною і, власне, не виділяти шалені гроші з державного бюджету для того, щоб існувала ця система. Ми повністю повинні шляхом цієї реформи зламати ту корупційну складову, яка зараз існує в цій системі більше 75 років. Ще одна новація: ми будемо демілітаризовувати майже повністю з 77% цієї системи до 28%. Тобто ми набиратимемо за рахунок цього нових людей на конкурсах і дозволимо таким чином нову кров влити у цю систему і повністю її реформувати.